Волонтери громадської організації кулінарна сотня Миколаєва просять про допомогу. Нещодавно не зламався вакууматор. Побутовий пристрій коштує близько трьох тисяч гривень. 79-та – окрема аеромобільна бригада, Очаківський морський центр спеціального призначення. Військова частина морської піхоти 2802, 93-я – моторизована бригада. Це далеко перелік військових формувань, яким допомагають представники кулінарної сотні. Вони сушать овочі та готують супові напівфабрикати. За одне фасування ми звичайно робимо від 200 і більше пакетів. А це понад дві тисячі порцій гарячого, і провіант одразу відправляється на передову. Окрім цього, жінки вигадали свій варіант енергетичних батончиків. З вигляду це звичайні казанаки. Проте військовий на одному такому може протриматися без їжі щонайменше 6 годин. Ще одне нововведення кулінарної сутні ось такі ось пакунки. Це пастила. Дівчата намагаються допомогти хлопцям ще й солоденьким. Якщо ви можете допомогти кулінарній сотні, перераховуйте кошти на картку Приватбанку за реквізитами, які бачите на екранах, або шукайте сторінку громадської організації у соціальній мережі Фейсбук, Іванов, Максим Симоненко, телевізійні новини Кулаївщини.